Эх, мои масюси-бусюси. О, відправник перепутав номер телефону. І вони їхали 3 доби до мене. Дуже надію на те, що з ними все добре. Ну, упаковано. Всі славу. Ой, як круто упаковано, дивіться. Боже, яке воно мале. Це клопи якісь, точно, блохи. Да. Дивіться. Яке масюсеньке, масюсеньке. Боже, як мій ног, хоча менше даже. Ой, ну крутяк, крутяк. Зараз відкрию, покажу. Отакі малюки. Масюсі-бусюсі. Ну, ця трішки більша. І бачу, що тут корінці гарненькі. Бачите, там аж видніється ростущі корінчики. І це чудово. Це радує. Таке в неї трішки вкрап листячко. Ну, малюсенькі. Клас. Так, і ось такі. Вони відрізняються своїм кольором. Тут теж бачу, пробивається корінчик крізь шию, крізь листочок. Тут теж видно корінчики, але вона набагато менша. Боже, там хоч сантиметр є. 1,5 сантиметра, мабуть, листочки. Ну, клас, клас. Дякую за перегляд. Надіюсь на зростання цих малюків. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Всім гарного, тихого дня бажаю. До зустрічі на каналі.